чи боїтесь ви публічних виступів? А чого їх бояться? Не особливо. Ми вже нічого не боїмося. А що ви робите, коли велика аудиторія, вам потрібно виступати? Що ви робите? Як ви заспокоїтесь? Просто виступаю. І все. Нам достатньо. У нас вистачає самовладання для того, щоб виступити. Я ні. Ні. Я вважаю, що у нас це смисла. Немає смисла виступати. Це залежить від внутрішнього. Це боротися, знаєте, як той вітряними мельницями у нас публічно виступати. Чому бояться публічних виступів? А що таке публічні виступи? Люди балакають та й балакають. Я думаю, що ні. А що ви для цього робите? Нічого.